Громадська організація «Єдність краю» спільно з благодійною організацією «Крапля добра» завітали до будинку Святої Єлизавети, щоб привітати з святами та подарувати необхідні речі для повсякденного життя. Завітали ми із благодійною акцією на Різдво Христове поколядувати разом із бабусями, які тут так склалася їхня доля, що вони завітали сюди, і ними опікується сестра Лідія і решту сестер. Як і обіцяли, благодійники не лише порадували матеріальними подарунками, а й спільно колядували. Вжеся Син Божий народив, слава Пану Богу! Будинок Святої Єлизавети – не просто будинок для престарілих, а місце, де літнім людям забезпечують належний догляд та життя у комфорті. Тут можуть проживати 20 бабусь, наразі їх менше. Тут є місце, де 20 людей, і тепер є 14, 5 місць є. Може сказати, є 5 місць, і може сказати – ні. Дійсно, на зимовий період вільні 5 кімнат зайняті черницями, які доглядають за бабусями. Влітку, коли опалювального сезону немає, монахині живуть у монастирі, а в зимовий період – спільно з підопічними. Тому тепер всі кімната зайнята, але бабушки тільки 14. Коли літом не треба топлення, тоді ми йдемо в монастир жити, тоді ми ще приймаємо 5 бабушок. Як розповідає настоятелька будинку, виплата комунальних послуг – це єдина проблема. На їжу та засоби гігієни для бабусь тут коштів вистачає. Дуже важко топлення, тому що прошлий місяць ми топлення отримали 10 500. У нас 14 бабушок, бабушок дає їхні пенсії, це 1500 гривень вони нам дає. І якщо платить 10 500, тільки газ і залишає там чуть-чуть. І ще електриситі, і ще тут є кухарки, хто працює. Розповідають, що будинок утримують і завдяки коштам, які люди віддають на пожертву будинку. За подарунки та теплу зустріч дякують організаціям, які завітали на різдвяні свята.